Значить, на цю сесію ми виносимо такі питання. Перше питання про передачу земельної ділянки оренду Подря Роман Васильович. Значить, це їхні здані на тракт Малинцях, на тракторній бригаді. Для цього всього ті, що роблять договори оренди з відсотком 6% від нормативно-грошової оцінки. Їхнє приміщення, їхнє все. Значить, тоді ми їм надати оренду на 49 років, вони хочуть 22 соті, і людина буде сплачувати під своє того, що цю землю не викуповують, і тільки надається оренду. Ось таке саме звернення зараз Романа Олег Сергійович. Вони також мають приміщення свинарника. Значить, це приміщення свинарника, він хоче так само земельну ділянку взяти в оренду. Для того, щоб було зараз іменно документи всі в порядку. Тому що підвести світло і все остальне, щоб там щось робити, треба землі. Бо без землі воно зараз вже не йде. Значить, того вони беруть в оренду на даний час 6%, так як у нас у всіх, на 49 років складаємо договори оренди, люди платять і все. Є документи, є все. А то ж І світло не можуть строїти. Ну, ви розумієте. Далі у нас йде про затвердження технічної документації на земельної ділянки за рахунок невитриму земельних ділянок з метою подальшої передачі в оренду. Значить, до нас звернувся Людвік Агро у особі директору Луцяка по Поляні. 3 земельні ділянки тут є. Вони хочуть це, як невитребувані паї получилися вільні. Ми їм надаємо в оренду при появі власника. Ви знаєте, що до 28 року ще діє цей, при появі власника, хто буде мати сертифікат, потім ми тоді договор оренди роздаємо. А так надаємо договор оренди на 15 років їм з відсотком 12% від нормативно-грошової оцінки. Він виходить десь за 60 сотих, вони повинні сплачувати 2,5 до 3 тисяч гривень. Де це по? У полі. Це паї, полянські паї, в мене є це ділянки. Там від руху? Ні, у нас це поле, якщо ви знаєте, Малинське, там де кар'єр. Ну, наверху сюди. Там вони обробляють ці всі, всередині получилися, є вільні земельні ділянки, значить ми зараз будемо усі, кого дає в Василівцях, по цьому, хто хоче брати, для чого, щоб вони це гроші нашої бюджету. І далі в нас є питання про затвердження технічної документації. Це Любрий Агро, хто це? Інна Інна Петрівна Пухіна. Я пам'ятаю. Ну так, вони всі зараз до цього ми маємо. Так, значить далі. Банат Федір Григорович. Це є Шилівці, 25 сотих. Ярослава Мову. Це в нього є документація. Усе. Далі. Біла Юлія Володимирівна. Це є Малинці. Вона купила на цей будинок, зараз вже землю можна на себе побудувати. 15 сотих. Брицька Мар'яна Миколаївна. Це є Клішківці, 22 соті, вулиця Лесі Українська. Всі документи є, на будинок є, витяг земельного ділянки є, все є. Гаврилян Ганна Васильівна. Теж 25 сотих, село Клішківці, Черняховського, 52. Галичанська Галина Васильівна. Клішківці, 25 сотих, Лесі Українки, 10. Добинда Анатолій Валентинович, 25 сотих, Шилівці, вулиця Кармелюка, 4. Хто? Добинда Анатолій Валентинович. І далі є Добинда Ганна Васильівна. Це рядом, одне коло одного, вулиця Кармелюка, 4 і Кармелюка, 2. У них і так само, всіх є документи на будинки, документи на те, і люди з земельної ділянки. Так, на затвердження. Коваль Ніна Іванівна, це є Клішківці, 25 сотих. Паращин Борис Олександрович, є Малинці, 25 сотих. І Чабан Василь Гаврилович, це є Клішківці, 24-41. Це все є під будинками, для цього всього є всі заяви підписані у нас, усі, до заяв покладені усі витяги з реєстру на будинок і витяги з державного реєстру. Це ми
всі підписані, староста підписані по селах, те, що як то малиться так, з цього, і Клішківці Іван Іванович підписаний. Все. Добре, все. На цей легенький. Багато. Далі вже підуть тягші питання, перше питання, але треба це зараз роздавати його на ті комісії, там будуть вже зараз бюджетна чи яка там вона буде. І вроді спільне засідання буде попадати. То тоді будемо вже говорити.